Доброго вечора. Для вас продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. Сьогодні в Миколаєві вшанували пам'ять загиблих підпільників в роки Другої світової війни. У Миколаєві чергуватимуть гібридні патрулі. Відтепер за порядком в місті слідкуватимуть поліцейські разом з військовими. На фасаді Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти з'явилась меморіальна дошка Валерію Бойченку. В цьому році українському поетові, викладачу та громадському діячу мало виповнитися 75. А далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні в Миколаєві відзначили День партизанської слави. Міська та обласна влада разом з ветеранськими організаціями привітали тих, хто пройшов Другу світову війну, а також віддали данину загиблим підпільникам. Захід розпочався в центрі міста на вулиці Лягіна, де зібралося чимало бажаючих вшанувати пам'ять загиблих. Сьогодні ми присутствуємо на возложенні цвітов пам'ятнику Віктору Олександровичу Лягіну і вспоминаємо сьогодні партизан. Так як сьогодні день партизанської слави. І на сьогоднішній день, іменно в наше время, этот праздник як ніколи актуален. А вже основна частина привітань для тих нечислених партизанів, які можуть з перших вуст розповісти про події 75-річної давнини, продовжились в музеї підпольно-партизанського руху. Ну, мероприятие у нас складывается с двух частей. Первая часть – это официальная. Естественно, это наши руководители области будут поздравлять наших уважаемых гостей, наших ветеранов. А вторая – это концертная часть. Благодаря подготовленная эта концертная часть, благодаря колледжу культуры и искусств. Наразі в Миколаївській області всього залишилось 19 представників партизанського та підпільного руху. 10 з них – жителі Миколаєва. Народ величав нас мстителями, народними мстителями. Німці бандитами називали. Але ми партизани, підпільники, такі ж люди, як всі. Різниця в тому, що і партизани, і підпільники чуть-чуть більше, ніж інші, любили свою родину. Здебільшого в партизани йшли люди, які з різних причин не могли вступити до лав армії. Хтось не підходив за віком, хтось за станом здоров'я. Але всіх єднало одне – прагнення миру на рідній землі. Важно і чтить пам'ять, і дуже важно уделяти увагу оставшимся в живых на сегодня. Такие есть, их мало, но для них очень-очень важно. Это для них это очень большой праздник. Я думаю, те, кто живые, должны мы чтить и учить своих детей и впоследствии внуков, потому что это наша история. Историю надо уважать, историю надо чтить. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Президія Миколаївської обласної ради напередодні позачергової сесії виявилася доволі галасливою. Частина депутатів вимагала включити до порядку денного звіт очільника області. Розпочалося, як завжди. Голова обласної ради ще раз нагадала порядок денний та закликала до плідної роботи. І я сподіваюся, що всі спірні питання, які у нас до цього часу є, ми сьогодні з вами повинні попрацювати дуже злагоджено для того, щоб порядок денний сесії затвердити і винести завтра в зал. Проте на цьому згодженість і закінчилась. Каменем спотикання став звіт очільника області та керівників структурних підрозділів. Як з'ясувалось, у зверненні, яке підписали 26 депутатів, це питання було включене. Коли там ця заява була, там було питання звіту виконуючого голови обласної адміністрації. Давайте на зарядку, тому що якщо ми йшли і проводимо позачергову сесію, вона має саме такий статус. І знімається питання, то для чого це сесія? Звітування вимагала Тетяна Демченка. Проте, як звітувати керівнику, який виконує обов'язки голови облдержадміністрації лише 2 місяці? Крім того, законодавством передбачено звітувати губернатору раз на рік. Але деяких депутатів це не зупиняло. Крім того, на адресу виконувача обов'язки В'ячеслава Боня почалися звинувачення. Він надав категоричну відповідь. Якщо будуть питання, я на ці питання відповідаю. Обговорили депутати, але вже більш спокійно економічні показники розвитку Миколаївщини, а також ремонт доріг. Про все це керівники відповідних структур і звітуватимуть на завтрашньому сесійному засіданні. Але це вже відбуватиметься в рамках діючого законодавства. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні ж в Миколаївському центральному районному суді відбулось засідання стосовно подовження запобіжного заходу для одного з поліцейських, який підозрюється у вбивстві жителя Кривого Озера Олександра Цукермана. З самого початку засідання прокуратура наполягала на подовженні Миколі Хоменку запобіжного заходу у вигляді арешту на строк 2 місяці, аргументуючи це ризиком втечі підозрюваного за кордон. Крім того, у нього з'явиться можливість впливати на хід слідства та свідків. Є ймовірність, що Хоменко у разі його звільнення з-під варти матиме можливість безперешкодно перетнути державний кордон України та виїхати до Росії. А враховуючи напруження відносин між державами, повернути до України підозрюваного буде дуже складно. При цьому захист посилався на те, що підозрюваний – учасник антитерористичної операції і залишати країну не збирається. До того ж, Микола Хоменко заявив, що готовий співпрацювати зі слідством. Ситуація, яка склалася, я не маю жодного наміру збиратися від слідства. Я всебічно готовий і допомагаю слідству, щоб встановити всю істину, оскільки я хочу сам, оскільки співробітник правоохоронних органів, довести істину, яка на самом деле відбувалася в цій ситуації, довести свою невинуватість, оскільки будь-яких тілесних ушкоджень та правомірних дій на той час, яка сталася ситуація, я не предприймав. Однак суддя вирішив інакше. Іван Дерко виніс рішення про подовження строку утримання ще на 1 місяць. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі зведення із зони проведення антитерористичної операції. Російські окупаційні війська не припиняють бойові провокації. Продовжуються обстріли по позиціях української армії. Порушуючи режим тиші та мінські домовленості, ворог застосовує кулемети та гранатомети. На Донецькому напрямку зафіксовано 5 обстрілів. Окупанти вели вогонь із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Авдіївки. Окрім того, по Зайцевому ворог відкривав вогонь з міномету 120-го калібру. На Маріупольському напрямку зафіксовано 8 порушень режиму тиші в районі Мар'їнки, Старогнатівки та Новотроїцького. Бойовики вели турбуючий вогонь з гранатометів, крупнокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку зафіксовано 1 обстріл. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, де вів вогонь зі стрілецької зброї. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, проліт безпілотних літальних апаратів не зафіксовано. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. А в Миколаєві через складну криміногенну ситуацію за правопорядком стежитимуть поліцейські наряди нового формату. Про тимчасові зміни в роботі силових структур докладніше знають наші кореспонденти. Через зростання кількості правопорушень, зокрема за участі військових, влада та силовики вирішили дещо модернізувати силові структури. Сталося це після звернення Олександра Сінкевича до міністра оборони України. На нараді за участі влади, поліції та військових прийняли рішення створити спеціальні групи швидкого реагування, а саме підсилити патрулі поліції охорони за рахунок долучення військових служби правопорядку. Відповідно підібраний особовий склад, який має певний досвід цієї роботи, який має досвід служби у військових комендатурах в районі проведення антитерористичної операції. Тому ми залучили ту необхідну кількість, яка дозволить у всіх районах міста Миколаєва посилити підрозділи Національної поліції України. Наразі екіпаж швидкого реагування буде складатись з 2 працівників управління поліції охорони та 1 військовослужбовця. По повномочиям обов'язки приділяються завжди, буде старший наряду, це сотрудник управління поліції охорони. Йому підчиняється повністю весь екіпаж, тобто ж група швидкого реагування в кількості інших 2 сотрудників. Прежде всього основні дії будуть проводити і задержання працівники управління поліції охорони, так як вони діють згідно закону України про поліцію. Гібридні патрулі заступають на чергування лише в нічну зміну. Доколи силовики будуть забезпечувати правопорядок на вулицях міста в такому форматі, визначать статистики правопорушень. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські затримали чергового псевдомінера. Цього разу об'єктом лжепідриву стало кафе в Інгульському районі. Дзвінок про підготовку підриву одного з закладів харчування надійшов до Інгульського відділу поліції. Правоохоронці заяву прийняли і зареєстрували.
Проведеними оперативно-шуковими заходами було встановлено особу, яка, можливо, може бути причетна до вчинення вказаного злочину. За місцем проживання вказаної особи було проведено санкціонований обшук, в ході якого було виявлено та вилучено 6 мобільних телефонів та велика кількість 7 карток різних мобільних операторів. Вже з самого початку підозрюваний співпрацювати зі слідчими не бажав. Забороняв відеозйомку, провини своєї теж не визнав. Мовляв, ні до якого мінування не причетний. Я говорю по-русски, я по-русски не говорю, а Тарас, а вот Олег. Якщо в мене є телефон, то що, я вор, я не розумію. Я взрив, ну щиті, я не знаю, що це, бомби, гранати. Поліцейські телефони та сім-карти вилучили. Тривають слідчі дії. Чоловіку оголошено про підозру в скоєнні правопорушення за статтею 259 Кримінального кодексу України за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині правоохоронці продовжують ліквідовувати наркоплантації. Чергова знахідка вартістю понад 1 мільйон гривень приховувалася в межах звичайного села. Поле коноплі кількістю близько 1000 кущів, заховане в бальці між вулицями одного сіл Березанського району, було знайдено співробітниками операційно-пошукового відділу Національної поліції під час проведення операції МАК. За попередньою оцінкою, ціна на сировину на чорному ринку становить понад 1 мільйон гривень. Вилучені рослини направлені на експертизу, а слідчими Березанського відділення поліції розпочато кримінальне провадження. Одним з партнерів українського проєкту «Бізнес-розвитку плодоовочівництва» є ізраїльська програма міжнародного розвитку «Машаб». У рамках співпраці два консультанти при Міністерстві сільського господарства Ізраїлю взяли участь в семінарі, що відбувся у Миколаєві. Основна тематика цього семінару – вивчення досвіду близькосхідної країни з іригації, технології поливу та раціонального використання вологи. Приклад Ізраїлю в цих питаннях є унікальним. Саме там вдалося буквально посеред пустелі облаштувати оазу завдяки не лише працелюбству і старанності, а й технологіям, котрі значною мірою в Ізраїлі і створені. В Ізраїлі ми використовуємо багато іригаційних способів збереження води та підвищення ефективності подачі в ґрунт води і підживлюючих елементів, використовуючи різні технології, залежно від конкретних умов. Гості впевнені, що, незважаючи на діаметрально протилежні типи ґрунтів в Ізраїлі та в Україні, технології, які вони представляють, стануть у пригоді нашим аграріям. Звісно, ми в своїх лекціях намагаємось акцентувати увагу на технологіях, яких ви потребуєте, в залежності від ваших типів ґрунту. Ми, до речі, взяли зразки ґрунтів у місцевих фермерів для того, щоб проаналізувати їх та краще адаптувати наші технології для ваших умов. Є спільні якісь принципи. Якщо рослині недостатньо питання, то його недостатньо як по ізраїльським міркам, так і по нашим. Тобто ми дивимося, що у нас є в чорноземі, додаємо того, чого не вистачає. Те ж саме вони дивляться в Ізраїлі. Способи удобрення, види удобрення, моніторинг. Діло в тому, що із того, що я бачу, для наших фермерів великою проблемою є доступність услуг лабораторий. А в основном фермеры не пользуются. Они применяют удобрения так, как это принято. До речі, гості вже знайомі з деякими прикладами сільськогосподарського виробництва в Україні. А враховуючи те, що співпраця програми «Машав» з українським проєктом бізнес-розвитку плодоовочівництва триватиме принаймні до 2021 року, ізраїльські фахівці зможуть ще більш предметно допомагати нашим аграріям. Аграрне виробництво пройшло шлях від ручного поливу або заливання водою всієї площі насаджень до оприскувачів і, як найкращого способу, крапельного зрошення. Це найбільш ефективний та економний варіант. Серед учасників семінару – і плодоовочівники зі стажем, і такі, хто лише починає або тільки планує почати свою справу у цій сфері. Вообще я с Крыма, у нас там кроликоферма была, мы занимались животноводством, событиями перебрались сюда. Здесь я решил переформатироваться с животноводства на плодовощевництво и ягоды. То, что мы умеем делать, это мы умеем, да, но все в сравнении, когда делишься опытом с другими или получаешь другой опыт других стран, то тем более, если посмотреть на уровень,
того, что производит Израиль, то можно оценить и, соответственно, уровень аграрный потенциал страны. А он в чем? В технологиях. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вирішувати галузеві проблеми разом вирішили у Миколаївському клубі директорів. В нашому місті почали з'являтися галузеві ради. Одним із перших зібралися виробники меблів. Спільно з Миколаївським клубом директорів керівники підприємств виробників меблів зібрались на перше засідання своєї галузевої ради. Обговорити вирішили не здобутки, а проблеми. Галузь хоч і прибуткова, продукція завжди затребувана, але є кілька основних проблем. Встреча нашей учредительной была затронута одна из проблем, это квалифицированные кадры. Поэтому на сегодняшней встрече у нас будет областной центр занятости, которого мы заранее поставили в известность о существующих вопросах. Аби вирішити кадрове питання, на зустріч запросили представників обласного центру зайнятості. На сьогодні тут надають роботодавцям цілу низку безкоштовних послуг. Це професійне навчання на замовлення за певними професіями, спеціальностями. Це професійний відбір працівників за тими критеріями, які хотів би бачити роботодавець у своїх працівниках. Також інформування про нові сервіси нашої служби зайнятості, якими може скористатися кожен роботодавець. Учасників засідання найбільше зацікавили можливості навчати потрібного спеціаліста та стажування майбутніх працівників. На жаль, на Миколаївщині навчальних закладів, де б готували меблярів, немає. Є навчальні центри у Рівному та Одесі. Один з варіантів – готувати спеціалістів там. Крім того, керівники меблевих фірм зауважили, що з центрів зайнятості люди до них не йдуть. Їх потрібно інформувати. Як варіант – проведення ярмарку вакансій. До неї і розпочнуть підготовку миколаївські меблярі. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти відбулась всеукраїнська науково-практична конференція «Літературний дивосвіт краян ювілярів». Захід пройшов у рамках відзначення року ювілеїв миколаївських видатних літераторів. Цей рік виявився багатий на ювілейні дати серед відомих миколаївських письменників та поетів, відомих далеко за межами Миколаєва. Тож голова облдержадміністрації своїм розпорядженням оголосив 2016 роком краян ювілярів. У зв'язку з цим в усіх навчальних закладах області відбулись літературні конкурси на знання творчості наших талановитих земляків, які лишили по собі багатий спадок. Ми сьогодні хочемо зробити перший етап, підвести підсумки тої роботи, яка була пророблена упродовж цього періоду спільно із партнерами, які зголосилися. Партнерами є ця асоціація бібліотек і управління культури. Освіта, культура поєднали спільно зусилля і сьогодні ми проводимо відповідну конференцію, де будемо презентувати напрацювання закладів як освіти, так і культури. У той самий час на державному рівні 2016 оголошено роком вивчення англійської мови, тож було вирішено об'єднати ці дві події. Запропонували навчальним закладам Миколаївської області зробити флешмоби, провести переклади творів письменників Миколаївщини англійською мовою, розташувати їх в Ютубі і в засобах масової інформації. Такі були як індивідуальні, так і колективні проекти. До початку семінару відбулось відкриття меморіальної дошки Валерію Бойченку, українському поетові, перекладачу та громадському діячу. Який багато років працював у нас тут в інституті і багато займався видавницькою діяльністю. Його спадщина сьогодні популяризується, вона читається в школах і сьогодні відкрита оцю дошку. Почесним гостем науково-практичної конференції був лауреат Шевченківської премії, сучасний класик Дмитро Кремінь. Поет особисто був знайомий з Валерієм Бойченком, Емілієм Январьовим, Миколою Вінграновським. Я з ним познайомився ще в 1974 році. Ми з ним разом відкривали пам'ятник Шевченку в Миколаєві. Я з ним був і Павличком, і Лубківським, і Мовчаном у знаменитій гімназії українській у Білому Бору 1989 року.
Своїми спогадами Дмитро Кремінь поділився з учасниками конференції, які приїхали до Миколаєва з усіх куточків області. Під час заходу відбулись виступи науковців та краєзнавців, представлений досвід викладання у школах курсу «Література рідного краю», а також культурно-мистецька акція «Арт-сесія МГІ-фест». Наталі Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась зустріч з миколаївською поетесою та композиторкою Анною Алєніковою, яка презентувала нову збірку пісень «Пори року». Нотна збірка «Пори року» вміщує пісні, що увійшли до одноіменного CD-диску. Вони розповідають про пори року, сприяють вихованню у дітей любові до природи і рідного краю, розвивають образну уяву та естетичний смак виконавців і слухачів. Надихають діти, з якими я працюю. Вони люблять співати. Я працюю в полігонівській школі, там у мене гурток «Джерельце», вокальна студія. Я веду уроки музики. Ми співаємо, діти люблять співати, я для них пишу пісні. З 2012 року пісні композитора входять до переліку вокальних творів, що вивчаються в загальноосвітній школі. Після того, як ці пісні потрапили до наших підручників, а так як вони державного рівня, то їх співає вся Україна. І тепер на кожних уроках музичного мистецтва вони дійсно співають ці пісні, вивчають. І вся Україна знає нашу талановиту композитора Миколаївщини. Були на презентації і друзі, які підтримали автора нотної збірки. Коли ти розумієш, що не без твоєї допомоги щось гарне, культурне, талановите, вийшло, побачило світ нове, я не знаю, я від того отримую задоволення. На презентації прозвучали пісні у виконанні солістів дитячої вокальної студії «Джерельце». Олена Клепа, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На Донеччині відбувся 14-й відкритий фестиваль дитячих та молодіжних ЗМІ України в Донбасі «Жми на рекорд». Чи безпечно почувались юні журналісти на сході України? Чому корисно брати участь у подібних заходах? Дивіться далі в сюжеті. Найкращі юнкори шкільних та студентських газет, теле- та радіостудій приїхали до Святогірська, щоб упродовж 3 вересневих днів брати участь у роботі фестивалю. Його головна мета – розвиток дитячих та молодіжних ЗМІ. Мирний Донбас знову приймає гостей з різних куточків України. Фестиваль «Жми на рекорд» цього року зібрав понад 100 юних журналістів. Цей фестиваль міг би бути ювілейним, 15-тим, але в зв'язку з війною на сході України у 2014 році він вперше не відбувся. До Святогірська боялися їхати не лише учасники з Молдови, Білорусі, Росії, а й з багатьох областей України. Утім, завдяки зусиллям ентузіастів Донецького обласного дитячо-молодіжного центру фестиваль «Жми на рекорд» знову відродили. Була шире географія самого фестиваля. Звісно, зараз немножко складніше. Плюс ще не всі хочуть їхати, не всі впевнені, що тут безпечно. Тому ми благодарні, що всі приїхали к нам, учасники. Ми раді їх зустріти, прийняти і організувати їм такий цікавий фестивальний досуг. У цьому році спостерігається дуже цікава тенденція, що у фестивалі беруть участь редакції, які раніше, наприклад, були тільки видавали лише газету. От є такий приклад і в Покровську, навчально-виховний комплекс номер 1, Дружківці, школа номер 12. Вони раніше видавали лише газету, але цього року вони вже представили і свої роботи в номінації «Телебачення». Для юнкорів фестиваль «Жми на рекорд» – це перш за все унікальна нагода повчитися журналістській майстерності. Бо цілком вірогідно, що саме ці діти будуть розбудовувати український медіапростір. Прошлые года были команды из России, из других стран. В этом году только Украина была, но были разные области Украины. И это было очень классно, потому что мы могли знакомиться, общаться. То есть круг общения расширяется. Дальше наша медиагруппа представлялась большим количеством людей. А это тоже классно, когда нас больше, когда мы можем участвовать во всех номинациях Блиц-конкурса. Это впечатляет. Цього року рівень робіт учасників фестивалю був не дуже професійним, але важливо, що юнкори представили чимало яскравих матеріалів. Я приятно удивлен, особенно после вчерашнего просмотра промо-роликов, сегодняшние вот работы конкурсные, они просто как бальзам на душу. Есть о чем поговорить, есть некоторые работы, которые, в принципе, чуть-чуть надо причесать и можно вполне ставить в эфир.
Окрім майстер-класів, дискусій, творчих зустрічей, для учасників фестивалю провели екскурсію до свято Успенської Святогірської лаври. За однією з версій, її заснували монахи з Києво-Печерської лаври. Юні журналісти дивувалися величій красі Успенського собору та інших монастирських будівель. Оглянули національний природний парк Святі Гори. Тут знаходяться пам'ятки археології, історії та культури. Річка Сіверський Донець, Крейдяні гори – одна з трьох в Україні Святогірська лавра, первозданна природа. Це місця, які обов'язково варто відвідати кожному. І фестиваль «Жмина рекорд» – це унікальна нагода побувати в цьому мальовничому куточку України. Проживання, харчування та екскурсії для всіх учасників фестивалю безкоштовні. Тетяна Бакоцька, Аліна Ященко, Григорій Шматко. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. І цей сюжет завершує вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а наша інформаційна служба, як завжди, продовжує відстежувати найцікавіші події, а ми їх про них вам розповідатимемо. Наостанок випуску бажаю вам приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам зісток і до зустрічі найближчої в ефірі.